Кременчуцької громади, то це поряд така синя точка, це говорить про необхідність, і вони висловили це бажання, готовність проводити реконструкцію свого звалища з приведенням до статусу полігону, розміщення, вони стверджують, що є площадка для розміщення сортувальної станції, і таким чином мати отаку певну автономію в обробці відходів і створення такого комплекси обробки відходів. І тому за їх проханням ми навіть розробили, щоб вони бачили це, відповідно, деталізацію схеми транспортування, яка йде певним чином через Кременчуцьку громаду, але все вони мають певну автономію.